Народилася і виросла у місті Бориспіль. Перші поетичні рядки Світлана Дідух-Романенко почала римувати ще у 5-річному віці. Нині поетеса не зупиняється та впевнено прямує до професійних вершин. Енергію бере від рідних та природи, та навіть має справжнє місце сили. І хто б сумнівався, це Хмельниччина. Тому й не дивно, що саме наше місто стало одним з перших, хто почув нову поетичну збірку авторки. Основна тематика – це любовна лірика. Є розділ патріотичної поезії, така «Війна революції», є білі вірші, але переважно це, я взагалі кажу, що моя збірка – це про жінку в любові. В тисячі, в мільйонах відтінків це почуття. Жіноча лірика пронизлива, каже Світлана. Часом відверто еротична, а часом і болісна. Але у будь-якому випадку усі емоції виливаються у вірші. Від любові до дитини, можливо, до батьківщини і до любові до чоловіка, в якої мільйони грань. І якось отак мені завжди було цікаво, як ці грані можна передати в поезію. Сама ж творчість для Світлани як спосіб життя, та іншим його не нав'язує. Каже, поезія не для кожного. Поезія – це, звісно, дуже щось таке на смак. Так? Люди не можуть всі любити поезію, це абсолютно природно. Але ті, кому вона подобається, ті, кому не відбили бажання чути вірші в школі, так? Мені здається, що таким людям можна побажати побільше гарних поетів, побільше гарних книжок, і щоб вони насолоджувалися і отримували задоволення від поезії. Тетяна Кукуріка, Сергій Слободянюк, Юрій Сова. Новини телеканал «Ексклюзив».